сміятись хочеться. Минулого тижня нарешті поставили крапку у цьому затяжному печінку вбивчому для багатьох циклі різдвяно-новорічних свят. На водохреща батюшки висвітили воду і персонально окремих найбільших грішників та грішниць. Православні ж, ті, що хитріші, отримали шоу від братів по вірі тих, що сміливіші. О! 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 Ну, така вже у нас традиція. Основна пасивна маса традиційно спостерігає за тим, як щось робить пасіонарна меншість. Варто зауважити, що цьогоріч скупатися прийшло значно менше людей, ніж торік. А я от з приводу отих купань теж молодість згадав. Так, бувало, в ополонки стрибали, щоправда, попередньо у парилці добряче посидівши. То от пригадую, колись у суто чоловічій доволі такі великі компанії у сауні мова зайшла про те, хто є хто у сексі. Спринтер чи марафонець? Ну, як ви розумієте, молоді та амбіційні хлопці почали переконувати один одного, що всі вони як один потужні спринтери на тривалих марафонських дистанціях. Я мужчина, хоч куди. В повному розвитті сил. І тільки згодом, коли в сауну з нами почали ходити і дівчата, виявилось, що марафонців серед нас взагалі не було, а кілька спринтерів просто розбавляли основну масу чуваків, які стріляють з пістолета на старті. Блядь, Вітя, ти чо? До чого це я? А до того, що наш нетривкий спринтерський марафон новин, від яких матюкатись хочеться, стартанув просто зараз. І ні, все не закінчилося, все тільки починається. Вітаю! Якщо ти рухаєшся у тому напрямку, в якому твій страх зростає, ти на правильному шляху. Милорад Павич. Коротше, маю для вас дві новини, хорошу і погану. З якої починати? З поганої? О, значить, погана новина. Все погано. Яка ж тоді хороша, могло бути ще гірше. Тому сьогодні дам волю своєму матюкальному альтер-его і навіть у такій, як ця програмі, намагатимусь шукати щось хороше, бо воно ж хороше, воно як ховрах. Бачиш суслика? Ні. І я не бачу. А він є. І хороше шукати почну у маршрутках на дорогах Луцька. Ой, одразу знайшов. А знаєте чому? Бо такого хорошого на дорогах обласного центру сила селена. Ну, хоч греблю гати. Ну просто завались. А буває так, що одне хороше, інше доганяє. Буває, що і обганяє, і підрізає, але зараз не про це. Значить, на початку тижня в одній із соцмереж з'явилося відео про те, як хороший водій маршрутки у Луцьку так поспішав оперативно доставити пасажирів до пункту призначення, що поїхав на червоний сигнал світлофора. Хороші, свідомі водії, добрі прагнення колеги зняли на відео і поширили. Патрульні, поліцейські, побачили і по-хорошому, по-правильному вирішили на це відреагувати. Бо хороші наміри – це добре, але правил дорожнього руху все одно треба дотримуватись. Краще, бо ти їдеш на... Коли ж екіпаж патрульних виявив вказаний транспортний засіб, то під час перевірки документів з'ясувало, що водій альтруїстично творив добро, будучи тимчасово обмеженим у праві керування, а маршрутка, якою на червоне світло возили пасажирів, і взагалі перебуває у розшуку виконавчою службою. Комбо. Бачите, знову хороше. Скільки порушень одразу викрили та ще й транспортний засіб для виконавчої служби знайти допомогли. Що кажете, вам матюкатись хочеться, що маршрутник без прав їде з пасажирами на червоне світло та ще й на розшукуваній маршрутці? Не знаю. Я сьогодні бачу тільки хороше. Внутрішні проблеми зовнішніми латками не виправиш. Телесеріал «Частини тіла». Для більшості волинян до минулого тижня, давайте будемо чесними, слово «башлики» відоме було лише в контексті «шашлики». Ну там каша-малаша, чебурек-шмебурек, шашлик-башлик, танці-шманці, халі-галі і погнали. Перший раз таке чую. А от минулого тижня багато хто дізнався, що Башлики – то ще й село раніше Ківерцівського, а нині Луцького району, до якого добралося велике-превелике і дороге-предороге будівництво. Один із кращих проєктів, один з найдорожчих проєктів, якщо говорити про сільські школи, тому що він понад 100 мільйонів гривень. Справді, зусиллями місцевої громади, яка роками добивалася тієї школи, наполегливістю депутатів, які допомогли вибити фінансування на проєкт, і головне ж –
потугами підрядника, який освоїв кошти, масштабне будівництво завершили, а добудовану школу пафосно, з музикою, виступами, поважних гостей, яких на святі не бракувало, таки відкрили. Керівник підприємства-підрядника здав школу, як то кажуть, під ключ. Символічний ключ хочу вручити тим нашим маленьким діткам. Здавалося б, радійте, дякуйте. Так ні, знайшлися ж невдячні, яким і тут не вгодили, які й тут знайшли ложку дьогтю, щоб вкинути її у велику будівничу бочку меду і зіпсувати людям відкриття. По-перше, отліви не зроблені так, як треба. І от і вся вода збирається під фундаментом. І з фундамента затоплює підвали. Мовляв, разом з ключем діткам треба, якщо не човни, то принаймні гумові чоботи чи калоші видавати, бо школу тільки-но відкрили, а її вже підтоплює. І ще й безсовісні відеодокази тому надали. Вчора ходили, дивилися. А підрядник що? А підрядник теж не ликом шитий. Каже, трубу прорвало, воду викачали, а вупше все на совість зробили. Була вода, воду викачали, сьогодні нема. Ну, скажу вам, совість, вона теж різна буває. А загалом, чого ви сів чепили до того підрядника? Ну і що, що у підвалі вода? Ну ви ж подивіться, як зовні все гарно. Які відосики про велике будівництво у башликах знято. Коротше, спокойтесь. Що кажете, вам матюкатись хочеться, бо останнім часом стало вже звичкою ото пафосно, шумом і гамом пускати людям пил в очі, а за яскравим фасадом часто ховається гниле нутро? Красивна! Фу, яка гадость! Бо одні руками добиваються будівництва, інші на нього гроші отримати допомагають, а ще інші до того всього халатно ставляться? Ну, не знаю. Я сьогодні бачу тільки хороше. Де злочини без покарань, там і покарання без злочинів. Валентин Доміль. Буквально вчора на зупинці знайомого зустрів ТСЕ, обговорили ковід, продуктові картки, зовнішні загрози, звернення президента про відсутність зовнішніх загроз, повернення Порошенка з Польщі, виїзд спільного знайомого на заробітки в Польщу і таке інше. Почем опіум для народа? Бунт. На кораблі? За границя нам поможе. Запад з нами. Ми з вами... чужие на этом празднике жизни. Ну, а оскільки від знайомого в півтораметровому радіусі вчувалося стійке алкогольне амбре, то я й поцікавився, мовляв, що ж таке важливе вчора було, що ще й сьогодні наслідки кріпко чутні. Він перепитавши, що було вчора, чесно відповів: гроші. От далі піде мова про людину, у якої теж було бажання випити, але не було можливості. Так вип'єм за те, щоб наші желання завжди совпадали з нашими можливостями. Коротше, у Маневичах є таке портове селище на Волині. Відвідувач магазину у стані алкогольного сп'яніння взяв пляшку горілки вартістю 64 гривні. Якщо мені не зраджує пам'ять, 64 гривні – це навіть не півлітра, це 370 мілілітрів, здається. Полумерам не привик. Ну, то таке. Значить, заховав він те добро під одяг, але вийти непоміченим із магазину не вдалося. Крадіжку помітили касир та пекар, і замість того, щоб запропонувати чоловікові організувати рятувальний тріумвірат, вони попросили мужчину віддати товар. Той пропозицію відкинув, а аргументувати відмову взявся творчістю Павла Тичини, відомою: ви знаєте, як липа шелестить? Та невідомою: ви знаєте, як труби горять? І резюмував: не будем устраивать эль-скандаль при посторонних. Я хочу, щоб це произведення искусства стояло у мене в кабінеті. Коротше, горілку мужчина не віддав і, попри намагання працівників його зупинити, покинув магазин. Это ти мені? Прощай, наша встреча була ошибкою. У суді обвинувачений чесно визнав свою причетність до крадіжки, у вчиненому розкаявся та просив суворо не карати, але сліпа, в хорошому розумінні цього слова, маневицька Феміда постановила ув'язнити страждальця на 4 роки і 3 місяці. Шутка. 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 Не жарт. А новина про це облетіла не лише волинські, а й всеукраїнські ЗМІ. Бо ж злочин і кара за нього якось неспівставними виглядають. Диспропорція певна, так би мовити, спостерігається. Але справедливість не спинити, бо спраглий до оковитої чолов'яга рецидивістом виявився. Хитер, жаден. Ради денег пойдет на все.
Характер мерзкий. Не жена. Його ж у вересні тільки звільнили умовно-достроково, і чоловік вже має декілька судимостей за крадіжку і шахрайство. Тобто до 4 років і 3 місяців додали ще невідбуту частину покарання за попередньою судимістю. Відтак, сумарно чоловік повинен відсидіти у тюрмі 4 роки та 9 місяців. Он сомнителен. Я би йому не довіряв. Тут і кажуть, кінець, хто не слухав, хай вам грець, знову один позитив. Резонансний злочин спільними зусиллями розкрито по гарячих слідах. Іншим наука буде, а рецидивіст найближчі майже 5 років не потревожить спокійне і розмірене життя своїх односельців. Спасибо тепер, Боже. Тільки чудо. Що кажете, вам матюкатись хочеться, бо на хіба було достроково відпускати? Бо чого за крадіжку на 64 гривні саджають на 5 років, а за мільйонні злодійства, сімейне насильство, смертельні ДТП і всяке інше суди справи закривають? Не знаю. Я сьогодні бачу тільки хороше. Ось така сьогодні позитивна, добра і хороша програма вийшла. Ребята, давайте жити дружно. Принаймні для мене. Можна було б тут і зараз порозтікатись мислею з приводу погляду на проблеми під різними кутами, про оптимістичну і песимістичну точки зору, пожартувати про те, що у песиміста давно не було сексу, а в оптиміста давно, але був, про те, що в оптиміста Кім Кардаш'ян, а в песиміста Кім Ченин. Але... Сейчас Чебурашка скажет вам річ. Цей позитивний випуск хочу завершити серйозними словами отого мого знайомого, якого я ото днями підліковувати взявся і який після 5-ї чарки чаю сакрально зрік. Всі неприємності коли-небудь закінчуються, повір мені. І це я тобі не як невиправний оптиміст кажу, а як сторож на кладовищі. Будьте мені здоровими і намагайтесь лишатись оптимістами. Побачимось.